Боже, мій Боже, душу врятуй від рабунку, далекі слова мого крику і цілі. Я попал в Украине в 1992 году. Родными местами, там, где мы найдем друзей. Я нашел бизнес-партнера, я нашел друзей именно в Ужгороде, Закарпатской области и в Украине. И начинаю коллекционировать картины закарпатских художников. Потому что мне нравится закарпатская школа живопись. Дякую всім, які допомагали, які прикладалися всім людям доброї волі, отцу Юрію і всім прихожанам, які збирали і збирають постійно свої пожертвування на те, щоб цей храм можна було завершити.
строительство церков – это не только труд созидательный, это и труд духовный. Это то, что люди объединяет, это то, что им дает новые силы преодолеть трудности, которые возникают в жизни у каждого отдельного человека и в обществе в целом. Ця молитва, яка буде возноситися у храмі нашому щоденно і на всіх святах і неділях, за доброчинців і за тих, що будують. Щоб Господь Бог наш вислухав молитви, а їх Бог благословив. Освіти в серцях наших чоловіко, любче, владико, нетлінне світло Твого одного пізнання і відкрий духовні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Церковь – це создання цілі, це созидательний труд, це труд многих людей. И это, в конце концов, совместное напоминание о том, что после их жизни остается эта церковь детям, внукам. И в этом плане церковь является символом передачи эстафеты от поколения к поколению. Thank you.
настоящий чоловік дали другим людям то, чим він богат. То, що йому дорого. Тоді приношення приймається іншим людям з благодарністю. І нет більшого щастя для дара приношенням.